Друзі, всім привіт! Хочу поділитися чудовою новиною. Мені нарешті вдалося підключити свій комбо-підсилювач Spider V20 до телефону. Дивіться, як я це зробив. Придбав такий перехідник Baseus. Це перехідник з USB до Type-C. Саме такий вхід на моєму телефоні. І зараз покажу, як я підключив його до комбо-підсилювача. Так, дивіться, тут є в нас вхід для мікро-USB. Я беру провід від свого старого телефону, тут, бачите, USB і мікро-USB. Підключаю сюди. Сюди під'єдную перехідник Baseus. І підключаю до свого телефону. Так, дивіться, тепер нам треба встановити застосунок SpiderVie Remote. Йдемо в Google Play, вводимо, да, SpiderVie Remote і натискаємо «Встановити». Так, чудово, встановили. Але перед тим, як його запустити, нам треба перейти в налаштування. Додаткові параметри і підключення OTG. Так, бачите, з'являється віконечко, що телефон побачив мій комбо-підсилювач. Чудово. Натискаємо ОК. І одразу запускається наш додаток. Натискаємо Get Started. Приймаємо положення. Якщо ви зареєстровані на сайті Line 6, вводите свої дані. Так, в мене автоматично вводяться. І заходимо. Якщо ні, можете пропустити цю частину чи зареєструватися. Так. Бачимо тут різні налаштування. Давайте перейдемо сюди. iTunes. Так, ну тут ще нічого нема. Поки що Cloud. Тут можна шукати різні тони, готові вже, які є на сайті. Я скачую з сайту прямо, наприклад. Металіка і шукаємо. Так, бачите, багато є звуків, їх можна спробувати і завантажити. Так, і переходимо в стандартні настройки, які готові. Да? Ну, давайте спробуємо їх. Почнемо з акустичної гітари. В одному відео в мене вже питали, як налаштувати звук акустичної гітари на цьому комбо-підсилювачі. А тут вже є готові налаштування. Так, ви бачите тон Eye of the Tiger, це я завантажив з комп'ютера. Так само It's My Life, Bon Jovi.
І ви так само можете замінити будь-який стандартний тон на свій власний чи на скачаний з інтернету. Так, ну далі там є багато ще стандартних тонів. Можете подивитися, спробувати. Так, і давайте виберемо якийсь певний тон і подивимося його налаштування. І бачите, тут є різні педалі. Кожен елемент можна вмикати, вимикати, змінювати налаштування. І в кожному елементі так само є різні варіанти, да? Як різні педалі, так само різні комбо-підсилювачі різного типу, різного класу. Ну, спробуйте. Так, і ще було питання, чи є в цьому комбо-підсилювачі вихід AUX. Тобто, чи можна грати під мінус. Давайте виберемо якийсь тон, і я включу мінус до пісні. Давайте спробуємо James Bond, агент 007. Так, ну я, чесно кажучи, не знаю, як одночасно записати і мінус, і гітару з телефону. Тому, ну, головне продемонструвати, да, що все працює. Так, ну я не знаю, чи чуєте ви мою гітару, дуже тихо вона грає, треба налаштувати гучність, а я поки що не можу це зробити, бо я знімаю відео, але все працює.
Так, ну як бачите, все працює, слава Богу, я дуже радий, бо давно дуже хотів підключити телефон до комбопідсилювача, декілька разів намагався, але нічого не виходило і нарешті вдалося. Тож, якщо будуть питання, пишіть в коментарях, якщо зможу, допоможу. Дякую, на все добре, щасливо.